Зараз ми з тобою вивчимо нове слово, навчимося його правильно вимовляти англійською мовою та будувати з цим словом речення. Отже, слово кімната. Кімната. Англійською мовою ми скажемо room. Room. Кімната. Якщо нам треба сказати «кімнати», тобто вжити слово в множині кімнати, ми скажемо rooms. «rooms». Кімнати. Отже, одна кімната. Room. Кімнати Rooms. Що змінилося? Ми додали звук з в кінці слова rooms. Тепер будуємо речення. Давай скажемо це кімната. Це кімната. Англійською мовою ми скажемо This is a room. This is a room. Де у нас this is перекладається як Це Є або Це. This is a room. Це кімната. Тепер давай заперечимо. Скажемо Це не кімната. Це не кімната. Будь уважним, ми скажемо This is not a room. This is not a room. This is not. Це не або це не є. This is not a room. Це не кімната. Далі будуємо запитання. Давай запитаємо, чи це, кімната? чи це кімната? Отже, як англійською мовою правильно запитати, Is it, a room? Is it a room? чи це кімната? Наступне речення. Ти можеш жити у моїй кімнаті. Ти можеш жити у моїй кімнаті. Речення довге, тому перекладаємо по частинкам. Ти можеш, ми скажемо you can. You can жити live у моїй кімнаті. In my room. In my room. Отже, you can live in my room. You can live in my room. Ти можеш жити у моїй кімнаті. Наступне речення давай скажемо ця кімната маленька. Ця кімната маленька. Незнайоме слово маленька ми перекладемо як small, small маленька. Отже, The Room is Small. Room is small. Ця кімната маленька. Наступне речення Зайди до кімнати. Зайди до кімнати. Зайди. Ми перекладемо як Come Into. Come Into. Отже, зайди до кімнати. Come into the room. Come into the room. Зайди до кімнати. Тож ми з тобою вивчили нове слово кімната. Навчилися правильно його вимовляти англійською мовою «room» та будувати з цим словом речення.